Із бідончиками, пластиковими пляшками та банками вірянки йдуть до Вінницького Спасо-Преображенського собору. Аби не створювати масове скупчення у храмі, люди вишиковуються по обидва боки тротуару біля собору. Усі в масках. Лідія Столярик для освячення набрала 14 літрів води. Їх привезла на візку. Каже, до храму на водохрещі ходить щороку. Воду окроплює не лише для себе. Трошки там куміда, бо вона не може прийти, а то собі останеться. Водичка – це полезно, свята водичка – полезно. Я приношу з криниці водичку, додаю трошки це і так ми п'ємо. Вінничанка Лариса Кушляк до собору прийшла з чоловіком. Воду на Йордан освячують щороку. Каже, нинішній мороз у мінус 16 не злякав. Ми віримо і хочемо, і воно дійсно є. І ця вода є така, що роками зберігається, і вона така, як сльоза. Ви дуже позамерзали. На 11-ту ранку біля Спасо-Преображенського собору за підрахунками Суспільного зібралося кілька сотень вірян. Всі в цей день повинні тільки бажати один одного всього найкращого, здоров'я, радості в сім'ях, миру для нашої країни, всього найкращого, святом. До храму люди заходять, щоб поставити свічку або ж погрітися. Перша служба у соборі розпочалася у 6:30. Протягом дня богослужінь буде кілька, каже протодиякон Владислав Демченко. Продовж цього дня люди будуть приходити, священник черговий буде освячувати воду тим людям, які захочуть прийти. Можливо, хтось не міг чи через роботу, а хтось боявся пандемії. От для них до самого вечора буде освячення води. Демченко розповідає, хрещення Господнє – третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Богоявлення, хрещення, водохреща, і всі вони відображають суть тієї події, яка відбулася 2000 років тому на річці Йордані, де Іоанн Хреститель хрестив людей, хрестив у покаянні. Вони приходили і занурювалися в воду, обмиваючи свої гріхи. І ось на Йордан приходить Христос. І Іоанн, бачачи його, розуміє, хто стоїть перед ним, і каже, що мені належить хреститися від тебе, але Господь каже, нам належить виконати всю правду. І входить в річку Йордан, там, де люди омивали свої гріхи, щоб взяти на себе гріхи людства. А ще додає, цього дня не обов'язково занурюватися в ополонку. Головне, каже, провести цей день без образ та поганих думок і наступних свят дочекатися. Дав Бог дожити до слідуючого року і щоб всі були живі, здорові. І вам бажаю здоров'я. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.